Великодні Пасхи посвятили цього дня і військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. Запросили настоятеля греко-католицької громади Миколаєва отця Тараса, оскільки штатний капелан частини зараз перебуває в зоні АТО. Священник посвятив Пасхи, окропив освяченою водою самих вояків і привітав їх традиційним пасхальним привітом – Христос Воскрес! Благословляю і освячую усіх наших мужніх воїнів, захисників, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. З світлим святом Воскресіння Христового, щоб Господь Бог наповнював щедротами і благословення. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Військовослужбовці кажуть, Великдень для них – це насамперед відпочинок. Українцям же бажають побільше віри у краще та у власну державу. У бригаді відпочивають, як можуть. Їдять паски, стукаються яйцями, займаються своїми справами в вихідний день. Здоров'я, міцного, віри побільше в Україну, добра, щастя, всього самого найкращого.